Кашель – це умовно на когось я не гавкнула, десь я себе стримала, десь я хотіла проявитися, гавкнути, захистити себе, проявити агресію, але я потушила агресію. Агресія і злість – це наші базові емоції. Людина народжується з вродженою емоцією злості. В нашому дитинстві нам просто заборонили її проявляти. Як заборонили? Знову ж таки, коли ми капризували, коли ми якось проявляли злість, нам казали, хороші дівчатка так себе не поводять. Наказували, кожного своє, підставте. Но злість нам проявляти було небезпечно. Тому зазвичай люди відмовляються від проявлення злості.